і новини про ціни на електроенергію. Але спочатку про продовження карантину. З огляду на поточну ситуацію, уряд сьогодні приймає постанову, якою продовжує режим надзвичайної ситуації та адаптивний карантин до 1 жовтня 2021 року. І повертаючись на чергове засідання уряду, тепер про тарифи. Тарифи на електроенергію для населення будуть знижені до 1 гривні 44 копійок за кіловат для тих домогосподарств, які споживають менше 250 кВт на місяць. Для тих українських родин, які споживають більше 250 кВт на місяць, ціна залишається без змін, тобто 1 гривня 68 копійок, як і було до цього часу. Відповідна постанова буде прийнята на нашому засіданні сьогодні, і нові тарифи запрацюють з 1 жовтня цього року. Прем'єр-міністр також зупинився на питаннях щодо тарифів на газ. Державна компанія «Нафтогаз» запустила ще один галузевий газовий тарифний план «Комфортний сезон». За цим планом кубічний куб газу буде коштувати 7 гривень 96 копійок з ПДВ, незалежно від того, якою буде ринкова ціна на біржах. Тарифний план діє з 1 жовтня 2021 року до 30 квітня 2022 року, тобто фактично до завершення опалювального сезону. Це дійсно дуже вигідна пропозиція, адже ми бачимо, що ціни на газ на європейських біржах досягають майже 20 гривень за кубічний метр блакитного палива. Денис Шмигаль також додав, що НАК «Нафтогаз» пропонує вигідний тариф для комунальних підприємств, які забезпечують населення теплом та гарячою водою. Можна на рік зафіксувати тариф та платити 7 гривень 42 копійки за куб газу, незалежно від його ціни на біржах. Закликаю місцевих керівників, органів місцевого самоврядування не гаяти час і скористатись вигідними пропозиціями, які дозволять їм збалансовано вирішити питання з тарифами на тепло, гарячу воду, які тепер встановлюють власне органи місцевого самоврядування. І повідомлення від КП ОЖКГ. Відповідно до наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України номер 130, з врахуванням змін постанови Кабінету міністрів України номер 869, Закону України про теплопостачання, Закону України про житлово-комунальні послуги КП управління ЖКГ, повідомляємо про намір змінити тарифи на теплову енергію для всіх категорій споживачів та встановити тарифи на послуги з постачанням теплової енергії для потреб населення. КП ОЖКГ 30.07.2021 звернулись до органів місцевого самоврядування з заявою про встановлення тарифів на теплову енергію і виробництво, транспортування та постачання, послуги постачання теплової енергії і постачання гарячої води, вхідний 01-13-16-56, в який відповідно до діючого законодавства буде проведено розрахування тарифів. Плановий тариф на теплову енергію ви бачите на екрані. Детальніше на сайті КП УЖКГ «Славутич».